глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Підступний удар з підводного човна з акваторії Чорного моря калібрами по центру Вінниці має поставити крапку в остаточному знищенні всього рашистського флоту. В акваторії Чорного моря, пише експерт Олег Онаць, далі мовою оригіналу. І насправді для цього в рамках ленд-лізу чи якось інакше потрібно придбати декілька підводних дронів, які являються передовим технологічним витвором зі штучним інтелектом. Ціна питання – 10 мільйонів штук, з урахуванням того, що десяток таких штук здатні винести за одну операцію весь ворожий флот на Чорному морі. Після успішної рекламної кампанії «Хімарсів» можемо прорекламувати підводні дрони «Боїнга Орка». Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну протиміну, протичовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Підводний дрон розроблений за технологією «Ехо Вояджер». Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен «Орка» з розмірами 16x2,5x2,5 метрів, водотонажністю 50 тонн, вантажопідйомністю 8 тонн і 600 кубічних метрів, вільного внутрішнього простору, з дальністю самостійного ходу 10 460 кілометрів, максимальною глибиною занурення 3 400 метрів і швидкістю 14,6 кілометрів на годину. Маневрені безпілотники «Орка» покликані зробити революцію у безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Вартість одного безпілотного підводного човна оцінюється майже в 10 мільйонів доларів, що дозволить дешево і сердито за допомогою декілька таких дронів знищити весь підводний і надводний чорноморський флот ворога, який калібрами і оніксами кошмарить мирних людей глибоко в тилах. Підкреслимо, Михайло Жирохов, український військовий експерт, вважає, що з тими ресурсами, що зараз є в Україні, можна лише обмежувати ЧФ у плаванні у Чорному морі. Щоб його знищити, потрібні потужніша зброя і організація спеціальної операції, адже головна ціль – це Севастополь, Балаклава. Вони прикриті ППО і більшість ракетних ударів знешкодять. Усе, що зараз в наших силах, просто обмежувати росіян у плаванні в певній частині Чорного моря. А саме в рамках 200 кілометрів. На таку відстань від узбережжя можуть працювати протикорабельні ракети «Нептун» і «Гарпун», зазначив експерт. Він додав, що ракети «Гарпун», які зараз надходять Україні як допомога від США, це аналог української ракети «Нептун». Свого часу СРСР скопіював її, а Україна вже на основі радянських розробок зробила «Нептун». Якщо дивитися в очі реальності, то «Гарпун» – це не суперзброя, якою ми зможемо знищити ЧФ. Тобто, якщо хтось думає, що прямо в Севастополі ми зможемо топити ворожі кораблі, це неправда. Тим паче ті ракети, що нам передають, скоріше за все, архаїчної модифікації, позаяк зняті з озброєння ще 2004 року. Це не сучасні варіанти, які використовують Велика Британія або США, пояснив Жирохов. Однак із ним не погоджується Олег Жданов, інший український військовий експерт. Він вважає, що за наявності потрібної кількості ракет «Гарпун» Україна таки може потопити весь ЧФ. Це стосується і підводних човнів, адже вони повинні випливати на поверхню. Якщо ми говоримо про комплекс «Гарпун», то в Україні він уже є. І як тільки почали активні розмови про те, що «Гарпун» передадуть Україні, а його дальність 280 кілометрів, російська ескадрилья одразу ж відійшла на 300 кілометрів від нашого берега. Але навіть наявність такого комплексу не дає гарантії розблокування портів. Уявіть собі, йде суховантаж, і російський корабель може приєднатись до цього конвою. Тоді у нього ще треба влучити так, щоб не пошкодити цивільне судно. А з ракетами «Гарпун» у нас є можливість топити кораблі ЧАЕФ. Були навіть розмови про те, що Україні потрібно надати ту кількість ракет, скільки у РФ є кораблів, плюс 10% про запас, пояснив фахівець. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!